козацькому роду нема переводу, нема рівні козака, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козака, що йдуть за свободу. Всі будьте митці разом з нами. Батьки, прохожі, вчителі, ми в рідній школі всі зростали. І ось, пора нам за поріг. Такі дорослі ми всі стали. Змінили погляд наш на світ. Тут пізнає себе кожна дитина. Відкриває знань багато доріг. В школі легко летіли до мрії. Зінко сміялись, жили між людьми. А зараз у кожного своя стежина. Вирішуємо долю тепер самі. Доброго дня, шановні присутні! Сьогодні на вулиці буяє зеленню і цвітом літо. Прийдешній день несе нове і невідоме життя. Адже ми живемо в часі, коли не можемо стверджувати, що буде завтра. Ми вчимося жити тут і зараз. Віримо в щасливе майбутнє нашої країни. Час змінює все, що оточує нас. Довга життєва дорога людини нелегка і мінлива. Та всім неодмінно світитиме далеким вогником, оповитим солодким, стискаючим серце спогадом. Дитинство, яке малює на папері, щасливе життя під мирним небом України. Батьки і гості. Сьогодні ми зібралися з нагоди особливого свята. Свята, що лежить на межі дитинства та дорослого життя. Свята, в якому переплелись радість і смуток, спогади і мрії, дитинство і юність. Це свято зібрало сьогодні разом нашу дружню родину, учнів, вчителів, батьків. Це свято є традиційним у нашому закладі. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козацькому. Йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козака, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут отак, отак. Гота, гота, мар! Задушений, бо є вода, трушений, в Україні голодний, так вам раші суджений. Гота, гота, мар! Площі
що перед закладом зібралося 78 дев'ятикласників. Це колосальна цифра. Серед цих учнів є майбутні лікарі, бізнесмени, поліцейські, власники бізнесів, спортсмени і ще багато-багато професій. Шановні дев'ятикласники, я не знаю, яку професію ви оберете, але я точно знаю, що ви станете абсолютно всі хорошими людьми. Шановні дев'ятикласники, саме сьогодні останній день, коли вас так можна називати. В найближчі дні ви будете приймати, напевно, перше важке рішення, яке стосується вашого подальшого життя. Адже вам доведеться обрати, йти в 10 клас чи приміряти на себе роль студента. Залишитися в Україні чи спробувати свої сили за її межами. Я не знаю, що ви оберете. Я знаю, що це важке рішення, але також знаю, що ви впораєтеся. Тільки зробіть це не сьогодні. Сьогодні насолодіться цим моментом і відпочиньте. А вже завтра чи післязавтра зможете думати. Тільки хочу сказати одне. Яке б рішення ви не обрали, знайте, що це буде правильне і найкраще рішення. Просто знайте це. І в жодному разі не звинувачуйте себе, якщо щось піде не так, і ви будете думати, що зробили помилку. Ніякої помилки. Ви все зробили вірно. Подякуйте собі за це. Ви великі молодці. Я щиро бажаю вам досягнути всіх висот, які ви поставили перед собою. Продовжуйте мріяти і ніколи не чуйте фразу, що це нереально. Абсолютно все можливо. А на неможливо потрібно трішки більше часу. Я вірю в вас і хочу, щоб ви вірили в себе. Вітаю вас зі святом! Вірте, люди, у тебе найдуша пісні співа, бо дерева дуже слабка, коли віра жива. Ти, Гесенько, десь під ковтрою свої думки, маленька я. Dreams, I hope that someday I'll share her home.
toi à chaque seconde, comme la pluie sur la fenêtre. Tu me dis oui et puis peut-être, mais moi je t'aime pour la première fois. Mais moi je t'aime, je ne veux que toi. Premier amour, au premier baiser, je suis ensorcelée. Premier amour, je t'aime et pourtant en un coup de vent. Premier amour, déjà terminé, me laisse le cœur brisé. Je dois t'oublier. Comme un éclair dans la nuit, je voulais te plaire pour toute la vie. Je t'aime encore, je t'aime à mort, mais y'a que toi que j'ai aimé. Alors au fond, qu'est-ce que j'en sais? Personne, supprimer ton nom de mon téléphone, et je vais retomber folle de joie, folle d'amour, mais pas de toi. Mm-hmm.
прийшов час, коли наші діти вступають в період юності. Так хочеться їм багато побажати, відчути застерегти, та гадаю, всі вже стомилися від гучних промов, і тому сьогодні ми хочемо звернутися до вас як друзі. Друзі, шукайте покликання, але якщо не знайдете, відпустіть ситуацію. Знайдіть захоплення, воно краще покликання, і робіть свою роботу так старанно, наскільки це можливо. Пам'ятайте, що би не робили, навчання, хобі, стосунки, докладайте значних зусиль. Вони завжди дають позитивний результат. Це правило життя. Любі наші, будьте патріотами нашої країни. Закохуйтесь, любіть. Запам'ятайте, що тільки будні, трудові будні, нелегкі будні приносять досягнення у житті. А я хочу вам запропонувати любити усе. Любіть квіти біля свого паркану, любіть горщечок кави, любіть друзів, любіть батьків, любіть людей, які вас оточують. І тоді ви будете щаслива людина. Не бійтесь своїх помилок. Не бійтеся сказати «я не знаю». Ясного розуміння, напевно, і немає. Але поки не буде, поки ви не зрозумієте, в чому ваші помилки, поки не буде вирішена проблема. Дорогі наші, любі наші, запам'ятайте, життя – це картина. Полотно подарували вам батьки, доля вам подарувала рамку. Вчителі вам дарують фарби, і тільки вам малювати. І не потрібно бути художником, а потрібно правильно використовувати всю палітру фарбів. І якщо коли-небудь у вас закрадеться думка, що у вас нічого немає, діти, знайте, що у вас є найдорожче – це ваше життя. Ви ведете свою найголовнішу роль. Бажаю вам яскравих-яскравих фарбів. Використовуйте це. Ви особливе покоління. Кожен з вас унікальний, володіючи своїми суперздібностями. Змінюйте себе, ризикуйте, творіть, працюйте на краще. Якщо не ви, то хто? Ласкаво просимо до початку не лише нового, але й загалом майбутнього. І ми дуже раді бачити, як ви стильні, класні, молоді, креативні, формуєте його для нас. Дякуємо щиро, що навчили грамоти жити дружно в мирі. Писати нас навчили, рахувати теж. Ми за це вам дякуємо щиро і безмежно. І за те, що вчили нас досягти мети, працювати, вірити, гідно світ діти. Міркувати, думати, спонукали нас і здружити зуміли наш веселий клас. Пронеслись роки, вже дорослі ми, але перший клас в серці назавжди. А зараз зі словами вдячності ми хочемо звернутись від душі за ваше виховання і навчання. Спасибі, дорогі учителі! Як швидко 9 років пролетіло, неначе вчора ми були такі малі. За те, що нас любили і розуміли, спасибі, дорогі учителі! За те, що й були за батька і за матір, що вчили чесно жити на цій землі, що не поспішали двійки ставить. Дякую, дорогі вам вчителі! Ми хочемо, щоб ви були щасливі, щоб успіх і достаток завжди був, щоб ви були щасливі і веселі, і дух ентузіазму в школі був. Пам'ятаю я першу
наші, ви все зможете, зумієте, впізнаєте. Тільки шукайте свою зірочку і знайте, дружба – це ваша сила. Світ відкритий для вас, радійте йому. Свідоцтво успішності – це ваш висновок. Пишіть його в найвищий бал людської гідності. Бо знання і чистот не буває багато. Ми любимо вас, ваші мама і тато. Крила виросли і зміцнилися, та лиш дальнію навострилися. Нехай стеляться мрії лебеді, нехай світ для вас стане легіним. Хай під ноги вам зорі падають, не встигали, щоб мрії загадувати. Ішли туди, де родились, пили воду там, де трудились. А ще хочеться від душі сказати дякую всім, всім вчителям опорного закладу Сокирянського ліцею номер 1 за недоспані ночі, які ви проводили, готуючись до уроків, за те, що знаходили в собі сили, творчість, креатив іти разом у ногу із сьогоднішнім поколінням. Дай Боже вам всім міцного здоров'я, відновлення витрачених нервів, поваги від дітей і батьків, достойної оціненої праці від держави, а ще всім нам такого довгожданного миру та перемоги. Нехай щастить! Людина має як таємниці, так і найзаповітніші мрії та бажання. Дорогі випускники, вам сьогодні прикрашали дерево життя люди, які вам близькі, які вплили свою лепту у ваше життя, і ви пам'ятатимете їх завжди. Наше дерево життя з можливостями і вибором. Воно ніжне та миле кожному, адже воно створене з любов'ю, повагою, щирістю та добротою. Підходить до кінця наша урочиста подія. Тож з гідністю та любов'ю до нашої символіки заспіваємо спільно наш гімн України. Що станемо дорослими, як наші батьки. Їм завдячую всім, що в мене є. Мислі, мої мрії, моє майбутнє. Сотні згадок і сотні пісень. Новий ранок, і я вірю в наступний день. Зриваючи з дороги бур'яни такі, сміхаються нам і пишаються нами наші батьки. Вони перечинали нам казки. Не було б цього в мене, життєві декорації, життєві сцен. Проблеми на яких чусь, які вчите подолати. Я хочу жити, я не хочу мовчати. Мої слова, мої очі, моя любов. За мої сльози, моря, шум вам завдячую знов. Нас є мільярди людей на землі, і завдяки вам ми залишаємось малі. Ти там, де ми.
мама і тато, я дуже рада, що моїми батьками стали саме ви. Я вдячна вам за кожен момент мого життя. Ви найкращі. Люблю вас. Хоч ми деколи сперечаємось, але я дуже сильно вас люблю і вдячна вам за все, що ви для мене робите. Мам, пап, можливо, я колись вирадую, але я все одно вас люблю і буду любити. Ви у мене найкращі. Це частинка моєї душі. Без них, я вважаю, взагалі не можна прожити ні дня. Мамушка, папушка, дякую вам за те, що були завжди поряд. Я вас дуже сильно люблю та ціную. Мама, я тебе дуже люблю. Дякую тобі за все. Без тебе не було б мене. Батьки – це те, чого не можна переоцінити з того, що дає життя. Я хочу сказати велике дякую моїй мамі та моєму батьку за те, що ви для мене робите. Я вас дуже сильно люблю. Ваша любов та підтримка – моє найбільше багатство. Я хочу сказати, що мені шалено пощастило бути вашою донькою, і я робитиму все, щоб ви пишалися мною. Вони витрачали час на мене, вчились, старались і працювали. Ну, я хотіла подякувати своїм батькам за все, що маю зараз. Батьки – мої найкращі вчителі у житті. Дякую вам, мої рідненькі батьки, за те, що дали мені саме найдорожче в житті – це життя. Лише подорослішав, ми починаємо розуміти ціну батьківських порад. Ми потрібні тільки своїм батькам. Іншим ми просто цікаві. Ви найкращі вчителі, наставники і друзі, яких я тільки можу уявити. Дякую за затишок поряд з вами, за турботу, яку ви мені даєте. Ви – мої найбільші приклади мудрості та сили.